Приветствую вас, мои дорогие друзья, подписчики и гости моего YouTube канала и группы Facebook. Сегодня сниму видео обзор с иностранными монетками, которые мне готовятся на продажу. И начнем с нашей обзорчик. У нас здесь вот таких вот 10 Tencent. Так, это у нас монета. Сингапура, вот, Республика Сингапур, обиговая монета, видно, никелевый сплав, гурт, у нас регресс, видно, вот такая у нас монетка. Наступная у нас монетка, какая есть, это у нас итальянских, вот так, маленькая. Явности их. Явности их у меня 5 штук. Итальянских 100 юр. Вот. Почта изображение продавается. 56 року гурт ребристий, теж гурт ребристий, Республіка Італія, рік 63-й, рік 77-й, 100 лір, Італія, гурт ребристий. І наша 5-та монетка. Лір 56-го року. Це обігова монета Італії. Ось. Зараз там ходять євроценти. Тобто монети вже не чеканяться. От. Матеріал у них нержавіюча сталь. Так, наступна наша. Так, у нас також Італія. На явності ці монетки, сплав у нас обих монеток алюмінієвий, зображені такі ось колосся, номінал 10 лір, ось, також не чеканяться, Республіка Італія, 1852 рік, наступна монетка, трошки покоцана. Гурт у нас, що тут, гладкий, гладкий, нічого немає. Так, друга монетка у нас теж зображена колосся. 10 лір, Республіка Італія. Його монета, алюміній. Так, наступна наша монетка. Тоже у нас Италия. Вот, номинал монеты 200 лир. Також на явности 5 штук. Вот. Сейчас их быстренько продымусь. Надпись Республика де Италия. 200 лир. 86-й рік. Республика Италия. Гурт ребристий, 79-й рік. Наступна монета теж у нас. Республіка де Італія. 79-й рік, 200 лір. Республіка Італія. 79-й рік, 200 лір. Наступна монетка Республіка Італія. Гурт ребристий, 95-й рік. Нагадую, монети вже там в Італії ходять євроценти, цих монет вже там не чекається. Італія. Так, чи на кові? Мабуть, на кові. Який раз рік?
78 рік. 200 лев. Матеріал цих монет – алюмінієва бронза. Так, наступна у нас Туреччина. Така ж наявності. Три монетки. Монетки такі довольно грубі. Я зразка візьмем. Бачите, яка ця монетка тоненька, яка ця. Так, номінал у нас монети 25 тисяч лір. 25 бін лір. Зображення морози на Туреччині. 98 рік. Дуже цікавий T.S гурт. Такий ось цікавий гурт. Туреччина. Читати я тут, звісно, не зможу. Так, мід, цинк, нікель. Сплав парних монет. Так, тепер продивимося цю. Ну, 5 лір. 96-го року. Такий же самий у нас гурт. Така ось монетка. Третя наша монетка. 2000 року. 2000 року. 25 тисяч лір. Так же саме, такий же самий гурт. Так, і наступна наша монетка. У нас пішла Греція. Цікаві також монетки, теж вже не чеканяться. Там вже ходять євроценти. Так, у нас така одна драхма. 88 року. Гурт у нас гладкий, на драхма з зображенням корабля. Дуже гарненька монетка, буду виставляти в групі. Ссилочка буде на групу в описі. Можна зайти, замовити, поки є в наявність. Тоже 88 рік. На драхма, там трошки гірший. Але я думаю, до кого вона може почистити або так само залишити такий патень. Так, наступна наша монетка. Та у нас Іспанія. Ось, 5 песет. Ось. Така ось у нас монетка, іспанська монетка. Гурт ребристий. Ось. Іван Карлос, да? Якщо не помиляюсь, Айрей де Іспанія. 83-й рік. Така ось монетка. Стан чудовий. Колекцію можна взяти. Кому буде цікаво, заходьте в групу, замовляйте. Наступна у нас монетка, це у нас вже йде Нідерланди, 25 центів, о, за ці драхми, це зрозуміло, так, зараз подивимося, більш детальніше, 25 центів, така ось монетка, 97-го року, от, гурт ребристий. Надпись. Трошки помолився. Так. Беатрикс Конюнг Кіндер Нідерланд. Якщо не помиляюсь. Така ось монетка. Матеріал у нас нікель. Гурт ребристий. Правитель Беатрикс. Так.
І наступна монетка у нас, яка йде. Також монетка Нідерландів. Бігова монетка. 5 центів. Ось. Ребристий. Чи гладкий гурт. От. Beatrix Koningin der Niederland. Ось у нас монетка, матеріал у нас бронза. Наступна наша монетка. Це у нас монетка Великої Британії. Наявність у мене 3 штуки. Випало. Так. 5 пенс. 5 пенсів. Гурт ребристий. Зображення Елізавет ІІ 1991 року. Тобто це у нас монета обігова, монета з обігу. Наступна така ж сама монетка Елізавета ІІ. Гурт ребристий, 5 пенс. 5 центів, рік не повісено, 90-й рік. Така ось у нас чудовенька монетка. Наступна монетка у нас 92-й рік, Елізавета ІІ, гурт ребристий, 5 пенс. Така ось гарненька монетка, в чудовому стані, піде комусь в колекцію, якщо замовить в групі. Ссылочка буде в описанні. Так, наступна наша монетки, це у нас Греція, 2 драхми. В чудовому стані монетка. Дев'яностого року. Гурт гладкий. Ось такі у нас зображення. Це у нас обігова монетка Греції. В Греції вже їхні чекання, там пішли євроценти. Так, друга монетка. Матеріал у нас мідь. Друга монетка, такі більш патіні, більш темніші, також рік 90-й, але проти цієї більш темніші. Ось така темнішна патіна, от гладкий, ось у нас монеточка, теж дуже цікавий експонат, колекція комусь буде в мене в групі. Так. Наступна наша монетка, це у нас монетка Швеція, 5 ере, матеріал бронзо, ось така ось монетка, монетка з обігу, 1972 року. Гурт у нас. Гурт у нас гладкий. Таке ось у нас зображення даної монетки. Чудова монетка. Комусь колекцію. Так, також у нас монета Швейцарії. Швеції, вибачаюсь. 10 ере. Також обігова монетка. Ось невеличка, гурт гладкий, рік 1978, ось, правитель Карл XVI, Густав. Мідно-нікелевий сплав, ось монеточка. І наступна наша монетка, це у нас монетка Норвегії, їх тут в мене декілька. Але така ось гарненька монетка. Зображення пташки. 25 ере. 73-го року. Норвегія. Гурт ребристий. Мідний нікелевий сплав. Таким ось у нас зображений Олаф V.
на наявності таких монет. 5 штук. Можна замовити в групі в Фейсбуці. Будуть виставлені з цінами. Ходьте, дивіться, 66-го року, гурт Ребристий. Це чудово. 25 Оре, Ере, Норвегія. 64-й, 61-й рік. Гурт Ребристий. Тобто монетка те ж саме. Гурт Ребристий, рік 70-й. 25 Ере. 25 Ере, Норвегія, 73-го року. Така чудова монетка, гарненька. Можна буде замовити в групі. Ссылочка буде в описі. Так, наступна у нас монетка. 50 центів. Мексиканський 50 центаво. Вибачаюсь, 50 центаво мексиканський. Така ось гарна, чудовенька монетка. Гарний, чудовий такий ось виглядний, 93-го року. Гурт у нас гладкий з вмятинами. Видно. Ось зображення такі ось орел. Коршун, що він там. Мексиканос. Така ось чудова, гарненька монетка. Мені цікаво, мексиканська обігова монета. Алюміній, бронза. Така ось маленька монетка. Наступна наша монетка. Це ось така ось здорова монета. Мексика 20 песо. Така ось чудова, гарна. В чудовому стані монета. Обігова монета. Культура майя, це написано з іерогліфами. Такий чудовий, чудовий стан. Гурт у нас надписью. Independent Liberty. Ось. Yes, Mexicanos. Ось така ось чудова, не з артефакту монетка, як добре видно, орла з змією, коршуна, така не вигляд ця монетка. Матеріал мідно-нікелевий сплав, чудова, доповнення до чиїсь колекції. Ось така ось гарненька, чудова монетка. Так, і практично останні наші, це 50 грошей польських, матеріал алюміній, город ребристий, зображення орла 75-й і 65-й роки. Такі ось польські монетки у нас в колекції. І у нас євроцентри маються. Таких от 2 євроцентри. 2005 года. 2 центи. Та ж сама серія 5 2005. 2 центи. Дев'яносто дев'ятий рік уже. 2 центи. І 2 центи з дубовим листом. 2018 рік, буквою А. Це у нас Німеччина, якщо не помиляюсь. Ось такі ось монетки у нас в зорі. От. Будуть виставлені в групі, ссылочки в описі. Переходимо, замовляємо. Всі вони є, бачите, нікого не обдурюю. Всім підписуємося, ставимо лайки. Всім пока.